Місцеві вибори пройшли без грубих порушень законодавства. Про це розповіли представники громадянської мережі «Опора». Так, з нечисленних порушень було зафіксовано політичну агітацію в день тиші. Зафіксовано, коли агітаційні матеріали окремих політичних сил, вони були відповідно до вимог закону не зняті. Тобто, як ми знаємо, зараз у нас агітація заборонена в день голосування і перед день голосування. Тобто, це такі дні тиші відповідно до нашого законодавства. От і, зокрема, була зафіксована агітація декількох політичних сил. Це політична партія «Воля», громадянська позиція, партія конкретних справ, «Укроп», «Свобода», партія «Батьківщина». За словами опорівців, день тиші щоразу під час виборів порушується тими чи іншими партіями. Тому, на їх думку, слід переглянути виборче законодавство, аби взагалі відмінити цю норму. За словами правоохоронців, за добу виборів було зафіксовано трохи більше 100 порушень. Нами було зафіксовано 121 факт порушення виборчого законодавства. З цих 121 факта нами було порушено 10 кримінальних проваджень. Якщо взяти в цілому в день проведення виборів, з 8 по 20 годину нами було зафіксовано 30 фактів порушення законодавства, і вже з 20 до завершення доби ще було зафіксовано 7 таких фактів. Якщо взяти в день проведення голосування, нами було відкрито 4 кримінальних провадження. Це всі кримінальні провадження у нас відкриті по спробі винесення бюлетенів. Робити висновки про новий склад Рівненської обласної ради наразі можна лише опираючись на екзит-поли. Адже до обласної виборчої комісії з технічних причин надійшли протоколи лише з двох районів. Наразі ми маємо протоколи від Острозької районної виборчої комісії та Гащанської районної виборчої комісії. За попередніми даними, в обласну раду проходять блок Петра Порошенка «Солідарність», «Батьківщина», «Радикальна партія», «Свобода», «Укроп», «Партія конкретних справ» та «Аграрна партія». Що ж до результатів по місту, то міською виборчою комісією вже опрацьовано 96 протоколів. Наразі результати становлять стосовно виборів міського голови, що чинний міський голова Хомко Володимир Євгенович набирає 38,9% голосів. На другому місці є Кімець Дмитро Анатолійович і на третьому Бучинський Олександр Андрійович. Стосовно політичних партій, які долають 5% бар'єр, це «Солідарність», партія «Об'єднання Самопоміч», «Об'єднання Свобода», партія «Об'єднання Громадський контроль», «Об'єднання Батьківщина», Радикальна партія Олега Ляшка і також Українське об'єднання патріотів «Укроп». Остаточні результати місцевих виборів на Рівненщині та, зокрема, в обласному центрі будуть оприлюднені до 4 листопада. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.